Вітання усім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». Чемпіонська боротьба загострюється у українському чемпіонаті. Сьогодні поговоримо про матчі лідерів, про поєдинки Шахтаря, Динамо та Дніпра 1. Тому, друзі, обов'язково ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на наш YouTube-канал, залишайтесь всередині гри разом із нашими партнерами «Фавбет». І також обов'язково долучайтесь до нашого збору на Лігу аеророзвідки 3.0. Збираємо 48 мільйонів гривень на 16 мобільних пунктів керування, які допоможуть нашим операторам БПЛА ще ефективніше виконувати свої завдання, тож скануйте QR-код і долучайтесь. Права на помилку більше немає. Динамо після втрати очок з ЛНЗ зобов'язане перемагати, аби продовжувати гонитву за Шахтарем. Наступним суперником стане Олександрія. 4 очки від Шахтаря за 9 матчів до кінця чемпіонату. Кияни збільшили своє відставання від лідера. При тому, що це лише друга втрата очок під керівництвом Олександра Шовковського. 11 матчів зіграло Динамо з новим тренером, 9 перемог та 2 нічиї. Але навіть попри такі результати, відставання від гірників зростає. Дуже дорого команді зараз обходиться той безлад, який в клубі влаштував Луческу. 2 нічиї та 4 поразки за перші 10 турів ліги. Наскільки ж складно зараз все це надолужувати? У 23-му турі Динамо не змогло перемогти ЛНЗ. Після 3 поспіль перемог із загальним рахунком 10-1 кияни втратили очки. Хоч починалось все дуже оптимістично. Вже на 15-й хвилині Динамо змогло відкрити рахунок. Кияни швидко перехопили м'яч після вибивання голкіпера. Шапаренко віддав на Брашка, той одразу перевів м'яч в Анату. А форвард також в темп закинув на Ярмоленка. Лідер Динамо показав свою майстерність та ідеальним ударом перекинув воротаря. 2 голи та 1 асист в 3 матчах після повернення. Ось такі показники Ярмоленка. Потужний старт і швидкий гол. Здавалося, що і в цьому матчі у Динамо не має бути проблем. Тим більше, що моменти команда створювала й надалі. Ванат відкрився на куті штрафного і звільнив простір для вбігання Брашка, який отримав м'яч, але з ідеальної позиції не зміг переграти голкіпера. Далі забити міг вже сам Ванат. Пас Ярмоленка після рикошету від захисника і дотику Кабаєва опинився у нападника. Але Ванат не забив. А потім сталася 40-та хвилина і кутовий виконання Рибалки. Екс-динамівець подав, наче ред не прочитав висоту навісу і не дістав м'яч, а на дальній стійці зіграв Саліху. В другому таймі аж до 90+2 хвилини справжніх гольових моментів команда Шовковського не створювала. Довга передача за спини захисника і міг забивати Ванат, який прибрав 2 суперників, але пробив надто слабко. 1-1 – дуже неприємна втрата очок для Динамо. В другому таймі, коли треба було дотискати, команда створила занадто мало. Гра давалася в першому таймі, могли забили один м'яч, могли забивати більше. На жаль, пропустили, в другому таймі намагалися змінити, але нам це не вдалося, хоча моменти для того, щоб забити, були. Прикра нічия, рухаємося далі. На цьому етапі сезону вже будь-яка втрата очок може мати дуже серйозні наслідки. Про це, зокрема, говорив і Володимир Брашко. Для нас це як поразка. І, звичайно, розсмучені були, розстроєні після гри, не було емоцій, тільки злість на себе. Самі до цього довели і треба це виправляти. Звичайно, придивлявся, звичайно, розумію, як це було важливо забити. Але я так собі прийняв м'яч, не буду оправдуватися, але прийняв м'яч, що тільки в лівий від себе угол треба було бити. І вратар добре почитав цей удар і, звичайно, засмучений, передивився. Ну, будемо працювати далі. Дуже полюбляє Динамо Шовковського забивати на межі таймів. Найбільше голів кияни мають в останні 15 хвилин першого тайму – 7. Але чимало також Динамо забивало як у перші, так і в заключні 15 хвилин усього поєдинку. Найменш продуктивним поки що залишається стартовий відтинок других таймів. Тут лише один забитий м'яч. Далі на Динамо чекає матч проти Олександрії, яка вже 2 тури не виграє і доволі багато пропускає. Минулого матчу підопічні Руслана Ротаня поступилися чорноморцю 2-3. 17-ї хвилини олександрійці грали в меншості, але при цьому з 0-3 змогли скоротити відставання до 1 м'яча. Ще туром раніше Олександрія не змогла втримати перемогу, ведучи у рахунку 2-0. Зіграли у нічию під
підопічні Ротаня і з Минаєм, при тому, що не забили пенальті за рахунку 2-2. Олександрія забила 7 м'ячів в останніх трьох турах, але при цьому команда все ще залишається однією з найменш результативних. Олександрійці мають 19 голів після 22 матчів. Менша кількість забитих м'ячів на цьому етапі сезону у Колоса – 16, 15 у Миная та 12 у Оболоні. Команда, яка багато пропускає останніми турами, зіграє проти найрезультативнішого колективу чемпіонату. Дуже цікавий розклад перед матчем. Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. Репетиція фіналу Кубка України відбудеться вже у 24-му турі. Ворскла зіграє проти лідера УПЛ Шахтаря. Психологічній стійкості ворсклян можна лише позаздрити. Команда Долганського після 1-5 в чемпіонаті від Динамо перемогла Полісся та вийшла у фінал Кубку України. А потім відібрала очки у Кривбаса, ще й на виїзді. Матчі відбувалися за зовсім різного сценарію. З Поліссям Ворскла доволі впевнено грала у футбол. З Кривбасом вже довелось багато відбиватись та терпіти, але в обох ситуаціях позитивний підсумок матчів. І про це говорив Сергій Долганський. Ми грали з командою, яка знаходиться вище за нас у турнірній таблиці і бореться за призові місця. Ми грали з фаворитом і досягли нічийного результату. Це плюс. У мене були побоювання з приводу фізичного та психологічного стану команди. Але вони великі молодці. В другому таймі ми перебудувались і чекали на свій шанс. Могли як виграти, так і програти. Дякую футболістам, що витримали напругу. Кривбас грає агресивно, створює тиск протягом усього матчу. Вони мають ким посилити темп гри, тому ця гра нам лише у плюс. В чемпіонаті Ворскла вже надійно закріпилась всередині таблиці. До п'ятого потенційно єврокубкового місця 9 очок, а перевага над зоною перехідних матчів вже складає 11 балів. Фініш сезону потрохи перетворюється на очікування кубкового матчу з Шахтарем. Після зимової перерви Ворскла забила 6 м'ячів. Найрезультативнішим футболістом за цей період став новачок команди Сергій М'якушко з 3 голами та 1 асистом. Другим за впливом на результат став Руслан Степанюк, в якого 1 гол та 1 результативна передача. Ще по голу на рахунку Ковталюка та Бацули. У Шахтаря з кількістю голів і з результатами все набагато простіше. Гірники перебувають в накаті і дуже впевнено та яскраво перемагають своїх суперників. Зараз за рівнем гри, за потужністю Шахтар виглядає із величезним запасом найсильнішою командою УПЛ. 10 забитих м'ячів в останніх 3 матчах сезону, і це ще далеко не все, що мала забивати команда Маріно Пушича. Якщо донечани зможуть зберегти форму, то виграти цей чемпіонат для них взагалі не буде проблемою. Що говорити, коли навіть Сікан почав забивати регулярно. Шахтар з відчутним запасом міцності переміг Рух. Ще у першому таймі дублем відзначився Артем Бондаренко. Але до перерви львів'яни відповіли шедевральним ударом Талеса. В другому таймі Рух намагався відігратись, активно йшов вперед, але Шахтар тримав ситуацію під контролем. А гол Зубкова остаточно закрив матч. Дубль Бондаренка, гол та 2 асисти від Зубкова. І Шахтар знову перемагає. Складна гра проти гарного суперника. У підсумку ми заслужили на перемогу. Вважаю, ми ідеально розпочали матч, грали дуже добре, забили 2 голи і продемонстрували цілковитий контроль. А далі було щось на кшталт природної реакції – перехід нижче в оборону. Особисто я цього не люблю, але такі ситуації трапляються. Потім опоненти забили гол, гарний гол, на мою думку. Це стало для нас попередженням. Знали, що в другому таймі суперник продовжить пресингувати та підтримувати високий темп. Якщо говорити про інтенсивність, то в них вийшло добре. Про те, що довше і краще ми грали, то легше нам давалося знаходити вихід з певних ситуацій. Мали ранній момент, аби забити 3-й гол і відірватися, вирішити долю гри, але нам не вдалося. Ми продовжили намагатися і зрештою забили 3-й м'яч. Це була складна та гарна гра з обох сторін. Загалом ми заслужили на перемогу. Шахтар зараз має серію з 8 поспіль перемог у чемпіонаті. Звісно, з врахуванням технічної поразки в Олександрії. Але зараз зупинити гірників виглядає надзвичайно важким завданням. Кривбасу, Руху та іншим це не вдалося. Чи вдасться Ворсклі?
Дніпро-1 спробує повернутися до боротьби за першу трійку. На фоні усіх проблем команда Юрія Максимова зіграє проти «Металіста» 1925, який вже дуже давно не перемагав. «Металіст» 1925 продовжив свою серію без перемог, але при цьому харків'яни змогли взяти очки у грі проти «Колоса». Віктор Скрипник зробив 4 зміни у стартовому складі в порівнянні з грою проти «Зорі». Харків'яни були ініціативнішими за суперника, але все ще стиль футболу Скрипника важко дається цим футболістам. Та й першим у грі забив «Колос». Але в другому таймі одна із замін Скрипника спрацювала. Борячук повернувся у стартовий склад і забив ковалівцям по перерві. У підсумку 1-1, і харків'яни залишаються в зоні вильоту. Ситуація для команди Скрипника насправді вже виглядає критично. 15-те місце і 17 набраних балів. Позаду лише Минай, але і той почав здобувати очки. Цілих 6 очок від рятівного 12-го місця. Втім, у «Металіста» 19-25 є шанси найближчим часом принаймні піднятись у зону перехідних поєдинків. Харків'яни не виграють вже 11 матчів. За цей період «Металіст» 1925 двічі зіграв нічию та програв 9 поєдинків. Різниця м'ячів 12-29. 29 пропущених за 11 матчів – занадто багато. У Дніпра-1 теж є проблеми з результатами. Навесні дніпряни набрали лише 9 з 18 можливих очок і відкотились вже на четверте місце в таблиці. За таких умов дуже важко говорити про можливу боротьбу за Лігу чемпіонів. Дніпро-1 минулого туру знову не виграв вдома. В матчі проти «Зорі» у першому таймі команди не намагались грати у футбол. У луганців були удар головою після кутового від бутка та дальня спроба башти. В обох випадках «Зорі» забити не вдалося. А у «Дніпра-1» намагався щось вигадувати Гуцуляк. Він бив правою з гострого кута, потім уже лівою із схожої позиції. Але обидва удари летіли в руки голкіперу. Цікавіше стало в другому таймі. На 48-й хвилині «Дніпро-1» забив після стандарту. Сваток вдало зіграв на добивання і швидко вивів свою команду вперед. Далі за 4 хвилини ще один стандарт і рахунок стає 2-0. Навісом на ближню стійку скористався Гуцуляк. Але вже в наступній атаці «Зоря» одразу забиває у відповідь. Довга передача вперед, і Сарапій в спробі вибити м'яч дарує його супернику. Волинець помилився на виході, що зробило гол Кірюханцева ще більш ефектним. Далі міг забивати Горбач, який після класного навісу бив кут, але Волинець дістав м'яч. Втім, наступна спроба від нападника «Зорі» все ж стала результативною. Знову навіс з лівого флангу та удар головою. Втім, цього разу Волинець залишився не при справах. Далі ще команди обмінялись моментами. Яцик отримав м'яч на чужій половині поля, підійшов до штрафного майданчика і пробив низом. Воротар впорався. У Дніпра-1 перспективним виходом на голкіпера не скористався Лєднєв. Дуже довго готував удар, і захисник встиг накрити у підкаті. А з добиванням впорався Сапутін. Найкращий шанс для перемоги все-таки втратили дніпряни. Штрафний на останніх хвилинах завершився тим, що Очередько та Третьяков вдвох пішли на м'яч і завадили один одному пробити. Ще одна домашня втрата очок Дніпром-1. В таких іграх вже 2-0, коли ведеш рахунку, вже треба як-то успокоїти гру і контролювати. Забили два гола в другому таймі, і не знаю, що произошло. Потім пропустили такий гол, як кажучи, забивши собі. Потім другий. Ну, не знаю, що произошло, але це футбол, що можна сказати. Але навіть втрата очок – не найбільша проблема матчу із «Зорею». Вже на четвертій хвилині залишив поле через травму Олександр Піхальонок, в якого ще до матчу були проблеми зі стегном, але він все-таки вирішив вийти на поле. Також травму гомілкостопу вже на першій хвилині отримав Сарапій, який невдало наступив на ногу. Однак захисник Дніпра-1 продовжив грати і провів майже повний матч. Попросив Сарапій заміну аж на 74-й хвилині. Також пропускав матч проти «Зорі» Олександр Філіпов, у якого було ушкодження. Практично кожен весняний поєдинок для Юрія Максимова перетворюється у квест. Збери стартовий склад з усіх здорових футболістів. Після зими дніпряни вигравали лише в гостьових матчах, які або взагалі не переривались через повітряні тривоги, або зупинялись мінімально. Проти «Металіста» 1925 Дніпро-1 гратиме в Києві. Є шанси на успіх?
Друзі, пишіть у коментарях, яка команда на даний момент, на вашу думку, є найсильнішою у чемпіонаті України. Ставте вподобайку нашому відео, підписуйтесь на YouTube-канал Football Hub і залишайтесь всередині гри разом із нашими партнерами FFBet та отримайте бонус за посиланням у коментарі. Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра-1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.